Від початку тижня у первомайських гімназіях та ліцеях карантинний аншлаг. Щодня кількість хворих дітей зростає. Наразі із 305 класів 38 знаходиться на самоізоляції та на дистанційному навчанні. Директорка 5-ї гімназії Наталя Короткова каже, діти дійсно хворіють, але про закриття навчального закладу мова не ведеться. Школа на сьогоднішній день працює в повному режимі, окремі класи, звичайно, йдуть на дистанційне навчання. Ми не виняток, у нас також є на сьогоднішній день 7 класів на дистанційному, але в різні терміни. Хтось завтра вже виходить, хтось виходить у понеділок, хтось піде від завтрашнього дня, тому працюємо. Але про повне закриття і про повне переведення на дистанційний формат навчання не йдеться. Облік хворих під суворим доглядом медичної сестри. Вона контролює усіх, хто не здужує, проводить щоденний температурний скринінг, перевіряє дотримання правил санітарної гігієни, температурний режим та намагається упередити хворобу. Якщо ми виявляємо десь якийсь стан недомагання, ми зв'язуємось через класного керівника з батьками, обов'язково термометрія йде всіх співробітників, санітарний режим дотримується, заключна обробка йде, заключна дезінфекція щодня нашими техпрацівниками, проводимо бесіди, нагадуємо, як що робити, щоб запобігти і зменшити випадки захворюваності. Самі ж учні до нових правил уже звикли. Кажуть, це в їхніх інтересах. Намагаються на перервах дезінфікувати руки та одягають маски. В класі ми ходимо без маски, але коли ми виходимо в коридор, ми одягаємо маску, щоб не заразити людей других. Під час перерв підходить прибиральниця і протирає дверні ручки, щоб дотриматися карантинного. І ми миємо кожну перерву руки, вдягаємо маску, щоб не заразитися. Миваю мікроби милом з водою. Спочатку мию ручки водою простою, потім мило намиваю, а потім змиваю водою обичною. Напружена ситуація з захворюваністю і в ліцеї «Престиж». Там на самоізоляції уже 10 класів, це майже 20% школярів. Загалом по місту 12% хворих дітей від загальної кількості. Хворіють не лише діти, а й педагоги. Втім, поки, кажуть в управлінні освіти, немає потреби в закритті навчальних закладів. Тож всі працюють в штатному режимі, діти знаходяться у теплі і мають гарний настрій. Наталія Клименко, Олег Пасічник для програми «Об'єктив сьогодні».